Азнаурі. Сила лева в тобі. Бачите вже нашого гостя Олександр Мусієнко, військовий експерт. Пане Олександре, давайте з вами розпочнемо розмову якраз цієї нічної атаки. Дуже багато ракет росіяни запустили і шахедів. І я коли готувався, дивився до нашого ефіру, я дивився, як ці ракети летіли. Там повітряні сили повідомляли, що ракети зранку летіли в напрямку Мукачево, Закарпатська область, але потім з'явилися схеми моніторингових каналів, які показують рух ракет. То ці ракети з Закарпаття перелетіли на Львівщину, і дуже багато їх летіло на Стрий. Чому така активізація саме по Стрию і по західних регіонах? Ну, по-перше, там під прицілом об'єкти енергетики, я би сказав, не тільки ТЕС і енергетики, а й газової інфраструктури вже. Якщо ми подивимося на атаки десь, от за минулі 2,5 місяці було 6 таких атак. От подібних саме по об'єктах енергетики, якщо їх виділити окремо. І сьогоднішня так само. І практично у всіх цих атаках ми побачимо, що Стрий є. Так чи інакше, ракети напрямком на Стрий або збивали їх на Львівщині, як і сьогодні. Там так само, на жаль, є влучання в певні об'єкти, є інформація відповідна. І тому, я думаю, що те, що вони пристрілюються туди, це очевидно для мене. Вони хочуть попасти в газорозподільчі мережі, в сховище газу, яке там є. А на Львівщині це ж не є таємниця, це будувало ще раніше, і за радянських часів Росія це знає. А їм це відомо, їхнім енергетикам теж? Їм це відомо, тому що туди в свій час і російський газ закачувався, ну, який потім їхав в Європу, транспортувався і так далі. Історія ж, їм відомо, де це все знаходиться, тому вони грають на ескалацію, розумієте? От, наприклад, ми побачили два витка ескалації в енергетиці, яких раніше не було. Перше – це удари по ГЕС, які були по каскаду річки Дніпро. Друге – це удари, постійні намагання по нафтогазовій інфраструктурі. Ну, уявіть собі, якщо, наприклад, не дай Боже, спричинити пожежу на таких об'єктах, які це наслідки може мати. Крім того, чому робиться так? Тому що за офіційними повідомленнями, які є, і вони є в ЗМІ так само, в принципі, туди закачувався газ, в тому числі європейських компаній. А ви розумієте, що як тільки Росія бачить, що Захід робить якісь кроки на зустріч Україні, наприклад, удари по території Росії, або ще якісь кроки, допомогу Америка проголосувала, чи ще щось, вони шукають відповіді. От всі зараз питають, всі ламають голову аналітики, як Росія відповість на те, що Україні дали право. Ну, от це в тому числі одна із відповідей. Олександре, уточніть, а ці сховища, вони розташовані над землею чи під землею? Ні, вони підземні. Вони захищені, вони пошкоджують, але розумієте, вивести з ладу певну наземну інфраструктуру – це теж збитки. Вони підземні, вони, їх не так легко дістати, і, в принципі, вони захищені, і доволі таки непогано захищені. Ми зараз трошки переривемо спілкування саме з вами, щоб поговорити і, власне, про ці удари по енергетичній інфраструктурі, які сьогодні відбувалися. Росіяни завдали нового удару, як ми вже говоримо про це в студії, по енергетиці. І з нами на прямому зв'язку, ми знаємо, що є пошкодження Запорізькій, Дніпропетровській, Донецькій, Кровоградській, Івано-Франківських областях. І про це зранку повідомляє, зокрема, «Укренерго». З березня це вже шоста масована комплексна ракетно-дронова атака проти цивільної енергетичної інфраструктури. І з нами на прямому зв'язку Руслан Слободян, голова Державної інспекції енергетичного нагляду України. Пане Руслане, вітаємо вас, дякуємо, що долучаєтесь. Власне, вже пан Олександр в нашій студії трошечки почав розповідати про те, куди цілили сьогодні росіяни. Скажіть, будь ласка, наскільки потужною була нічна атака проти української енергетики? Вітаю вас. Ну, насправді, дійсно, це вже чергово відбулася масована ракетно-дронова атака, яка була спрямована на об'єкти енергетичної інфраструктури, розташовані по всій території України. Цілями стали об'єкти і теплової генерації, гідрогенерації, об'єкти газотранспортної системи, а також інші об'єкти електроенергетики. На жаль, дійсно, є влучання. Одразу після завершення повітряної тривоги енергетики приступили до локалізації пошкоджень, визначення обсягів ушкоджень, ну, а також до аварійно-відновлених робіт. Будемо сподіватися, що найближчим часом частину, принаймні, цих ушкоджень вдасться відремонтувати якнайшвидше. От і, власне, це було наступним запитанням. Коли можна приступати до ремонту і як ця сьогоднішня атака або вже чергова атака на ці об'єкти інфраструктури, вона взагалі вплине на енергозабезпечення? Ну,
Енергетики, на жаль, вже звикли до такого режиму роботи, що практично в цілодобовому режимі здійснюються аварійно-відновлювані роботи. І тому і одразу після таких масованих атак, насправді, вже кожен на своєму робочому місці знає, що йому робити. На жаль, такі атаки вчергове призведуть до певних обмежень в електроспоживанні. Ну і те, що вчора уряд прийняв рішення підвищити тариф на електроенергію, це теж безпосереднім наслідком таких масштабних атак. Хочу підкреслити, що якби не було таких масованих ударів по енергетиці, то не було б ні цього підвищення тарифів на електроенергію, ні обмежень в електроспоживанні. Пане Руслане, а про перспективи і причини потенційних обмежень на сьогодні і далі ви уповноважені говорити? Що можете сказати про відключення електроенергії? На жаль, сьогодні ми втратили знову певний обсяг генеруючих потужностей. Цифру зараз не буду називати, щось будемо намагатись повернути якнайшвидше, але можу спрогнозувати, що на вечірній максимум навантажень ймовірно, доведеться таки застосовувати графіки обмежень, на жаль. Ну і вкотре хочу закликати наших громадян, споживачів електроенергії, пощадливо ставитись до використання електроенергії. Це дозволить мінімізувати ці обсяги обмежень постачання. Пане Руслане, дуже дякуємо, що оперативно включилися на прямий ефір. Руслан Слободян, голова Державної інспекції енергетичного нагляду України, був з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, повертаємось до спілкування з вами. Ви вже так почали говорити про те, що, мовляв, Росія завжди намагається знайти якийсь спосіб або що відповісти на якісь нові ознаки підтримки Заходу України. Останні з них ми так впродовж тижня спостерігали такий парад одна за одною країн, так чи інакше надавали дозвіл бити тією чи іншою зброєю по території Росії. Якщо отак підсумувати все, що нам на даний момент дозволили, кожна країна, власне, відповідає за свою зброю, то які найбазовіші, такі найпотужніші дозволи ми отримали? Говорячи навіть про ті Сполучені Штати, там не про всю зброю йдеться і не по всій російській території. Тому, якщо от зробити таку коротку вижимку, що в нас попереду з хорошого? Я думаю, як мінімум варто чекати найближчі години, навіть не дні, але ударів все ж таки по скупченню ворога, який знаходиться у Білгородській і, скоріш за все, в Курській областях. Справа в тому, що вони формують свої угрупування за 10-15 кілометрів від кордону з Україною. Грайворон – це близько. Суджа, де вони раніше формували, так само Шебекіна, вже всім добре відомо і зрозуміло, що туди можна діставати. Треба їм продемонструвати, що так себе поводити вони більше не зможуть. Я думаю, що так і будуть діяти наші сили оборони. Тобто дістати от 50-кілометрову зону ми можемо тими видами озброєння, які є, а на першому етапі цього достатньо для того, щоб завадити, ну, принаймні, інтенсифікації чи активізації ворога, щоб унеможливити їхній подальший наступ. Що для цього є? Для цього є, ну, принаймні, виходячи із того, що повідомляють і що відомо, для цього є системи «Хаймарси», одразу кажу з поправкою на «Джемелерес». Ракети на 80 кілометрів, тому що «Хаймер» застосовує «Атакамс», і багато хто думає, що ні, з «Атакамсами» поки що складніше, балістична ракета. Друге – це артилерія, практично вся, яка є, будь-яка, її можна застосовувати. 155 міліметрів, «Екскалібури» і так далі. Німеччина дала право так само дзеркально своїми РСЗВ «Марс». Ну, це аналоги «Хаймарсів», або, точніше, не «Хаймарсів», а М-270. А дзеркально, що мається на увазі дзеркально? Ну, дзеркально мається на увазі, як Сполучені Штати, такими ж системами. Тобто там ті ж самі ракети на 80 кілометрів. Наступне – це те, що можна застосовувати авіацію, в принципі. Нема таких обмежень, які б забороняли це британці і французи. Це «Скальп» і «Сторм Шедоу». Але є певна специфіка. Це перші кроки, вони дуже важливі, розумієте, ці приклади. Чому? Тому що це малі кроки, які мають призвести до того, що ми побачимо розширення, нам дозволять бити і по інших об'єктах. На це потрібен час. Вони зараз подивляться на реакцію, я маю на увазі Захід, подивляться, що Росія там не біжить застосовувати ядерну зброю, як багато хто боїться, чи ще щось, і почнуть далі дозволяти. І ми дійдемо до того, що розширюватиметься коло об'єктів, по яких і територія. Бо зараз це поки що ті об'єкти, які застосовуються для нападу безпосередньо або плануються застосувати. Тобто війська,
артилерія, системи С-300, які знаходяться на прикордонні, їх можна вражати. Склади з боєприпасами, так само логістика. Дивіться, Бельгія заявила про те, що не дозволить Україні використовувати літаки F-16, які передає Україні. А от є пул країн, які щось дозволяють, є пул країн, які щось не дозволяють. Як це взагалі працюватиме на практиці? Це в Генштабі сидітимуть і там, ну, складається якась поточна ситуація, тактична обстановка. І там потрібно F-16 було би застосувати, наприклад. Данія нам дозволила свої F-16 використовувати. А бельгійські F-16 не можуть. Значить, беремо данські, піднімаємо. Данський, да. Ну, ще важливо, щоб і Сполучені Штати не заперечували так само, тому що літак американського виробництва, і вони завжди можуть заблокувати і сказати, що не варто. Тим більше нам треба розуміти, що елементи, от, наприклад, F-16 застосування, ми вже можемо. От якщо данські мають прибути, як сказала прем'єр-міністерка Данії, що вони вже незабаром мають летіти до України, то, відповідно, можна збивати літаки російські. Тут заборон, до речі, немає. Це ще один, до речі, пункт, який дозволили збивати західними системами авіацію в небі над Росією. Ну, там іде про ЗРК, про зенітно-ракетні комплекси, мова про Петріоти, тому що це треба діставати. Але якщо Данія дозволяє F-16, немає заборон, у нас є ракети, то ми можемо застосовувати і збивати літаки російські в російському небі, з нашої території. Наступний момент – це найголовніше. А озброєння, яке приїде за F-16-ми. Оцей пункт, він дуже важливий, він часто виноситься за дужки, тому що ми прив'язані, ну, до літаків, зрозуміло. Але на F-16 є надзвичайно широка номенклатура озброєнь. Цей літак, він може брати різні типи. І, наприклад, якщо б ми отримали JASSM ракету на 450 кілометрів повітря-земля, ну, ви уявляєте, це б, до речі, за дальністю було б найбільше, що у нас є, щоб ми могли собі дозволити. І ми могли б діставати до об'єктів, наприклад, Воронежській області. А мова йде про отримання цієї ракети? Звичайно, обов'язково. Тобто це позиція України, на якій наполягають, що ці ракети мають бути. Ну, чи будуть вони, давайте почекаємо, коли F-16 вже з'являться. Спочатку літаки, потім подивимося, що до них будуть підвішувати. Пане Олександре, ви коли, відповідаючи на запитання, що ми можемо вражати цілі у прикордонних з Україною областях Росії, і перераховували, зокрема, і особовий склад, ці цілі, у нас є засоби їх розвіддані збирати точно, щоб їх точно вражати? Є. Насправді це відомо, і характер, в принципі, базування відомо ворога. По-перше, вони знаходяться неподалік. Це дає можливість використовувати технічні засоби розвідки і фіксувати їхнє пересування, фіксувати збільшення переговорів по радіостанціях і так далі. По-друге, це засоби повітряної розвідки, які нам допомагають партнери. Ну, я маю на увазі супутники і так далі. По-третє, це дрони. Попри те, що там надзвичайно все глушиться системами РЕП, надзвичайно, тобто, неймовірно, вони це глушать, виключають. Вони глушать і себе в тому числі, вони глушать і свій GPS-сигнал, іноді, коли їм це потрібно, але не дають, але є можливість. Ну і, по-третє, інші засоби, які використовуються. Але про характер дій, про їхню підготовку, про пересування військ, про кількість, ймовірно, це все відомо. І тим більше про місця дислокації. А це зможе попередити, вибач, наступ на потенційний на Сумщину, про який говорять? В тому числі, звичайно. Тому що, розумієте, в чому ситуація? Угрупування формується наступальне, наприклад, за 10 кілометрів від кордону. Потім вони наближаються, потім їхні передові загони. Вони потім, вибачте, пішки заходять, їхні штурмові групи. Навіть не на транспорті. Тобто вони заходять, фактично роззосереджуються. Ну, от як було на Харківщині. Як вони на Вовчанськ пішли, вони там під'їхали, а потім йшли фактично пішки, просувалися. От, і доходили там до певних рубежів. Ну, зараз, як мінімум, якщо по них нанести удар, в яке завдання постане? Або стояти тут і знати, що по них буде прилітати, або відходити вглиб. А відходити вглиб – це коригувати плани. Це, як мінімум, якщо від них не відмовитись, то їх відтермінувати, їх змінити. Це вже, до речі, було один раз, коли на Харківщину вони пішли, вони хотіли піти на Сумщину, але плани ж змінили, і судді поїхали війська на Харківщину. Тому я думаю, що шанси на те, щоб убезпечити Харківщину від повторних атак, Сумщину від взагалі атак, вони, ну, серйозно зростають. Марічка, продовжуємо твого запитання про те, ну, як розвідці, чи має така вона
українська розвідка потенціал відстежувати цілі на російській території, можливо, навіть на тимчасово окупованих територіях. От запитання про шахеди. От вони вже, знаєте, наскільки дістали, мені здається, всіх, оці блукаючі навіть шахеди, які залітають в одну область і кружляють 5-6 годин, створюючи там повітряну тривогу і напругу. Але ж всім нам відомі дві точки запуску цих шахедів. Чому так важко дістати саме такі цілі? І чи це... Як виглядають ці пускові установки шахедів, що їх так важко знищити? Ну, по-перше, щодо розвідки закінчивши, ви знаєте, що Сполучені Штати в пакетах допомоги виділяють кошти окремо на розвідання для України так само. Тобто ми, крім наших спроможностей, можемо фактично розраховувати і на західні, які нам допомагають, де не можемо ми. Другий момент, що стосується шахедів, розумієте, в чому складність? Відомо, звідки вони запускаються. Момент, коли вони запустяться, зловити і підготувати атаку складно. Тому що вони під'їхали, вони не знаходяться, це не пункт стаціонарний, де вони базуються. Уже одного разу Україна била. По цих пунктах, до речі, в окупованому Криму, ну це не змінило ситуацію глобально, тому що вони ж переміщуються. І розумієте, що оскільки вони переміщуються, треба розуміти і знати точні плани, що в цей момент будуть знаходитись така кількість шахедів, які приїдуть, звідси запустяться. Окей, тоді підготувати атаку і вразити, тому що атака готується, вона ж не готується протягом години, двох, на це йде час, потрібна розвідка, дорозвідка, погодження відповідні, розуміння, де системи РЛС ворожі, де ППО, що застосувати, як, і тоді йде робота. І наступний момент. Навіть якщо ударити там по цьому мису Чауда в Криму, чи по іншому місцю, де будуть шахеди, все одно, на жаль, ми маємо констатувати, що в Росії їх є немало. І тому треба вже прицілюватись на те, як ми бачили, в Татарстан летіли дрони, от бити туди, бити по місцях виробництва, тому що вони виробляють, на Wall Street Journal дав показники, і інші медіа, хочуть по 6 тисяч фактично, а вийти на наступний рік, от Росія планувала до 11 тисяч виробництва на рік, уявіть собі, от фактично з другої половини цього року, ідемо до 2025-го, другого півріччя, в них є такі амбітні плани. Я сподіваюся, що їм не вдасться, тому що планів у них є багато, але це серйозні виклики. Ну, разом з тим, якщо подивитись протидію і роботу наших мобільних вогневих груп і всіх систем сил ППО, які задіяні з різних родів військ, подивіться, цієї ночі 46 із 47 збити. Це прекрасний результат. Пане Олександре, дуже дякуємо. Олександр Мусієнко, військовий експерт, був гостем прямого ефіру телемарафону «Єдині новини».